На Південному фронті затища. У Широкиному, що біля Маріуполя, українські військові утримують рубежі. Про це новини першого повідомив речник штабу сектора М Дмитро Чалий. В цілому секторем зараз спокійно, обстрілів не зафіксовано. Останній обстріл був вчора, десь близько 18 години вечора, по населеному пункту Широкине, звідси вогонь з мінометів. Після цього і до теперішнього часу обстріл не зафіксовано.